Українсько-турецька історія сповнена драматизму та кохання. Також розповімо про злодія, який вирішив кардинально змінити своє життя також через кохання. А ще мультфільм та фільм для сімейного перегляду. Вітаємо в ефірі програми «Кінозала». Це означає, що ми готові продемонструвати анонси фільмів, які можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Тараса Шевченка до 21 жовтня включно. За сюжетом картини «Фортеця Хаджибеї» події розгортаються наприкінці 17 століття під час російсько-турецької війни за території Північного Причорномор'я. Козак Андрій має передати важливу інформацію у Стамбул. Андрій, постарайся дістатися до фортеці Хаджибеї. Знайдеш коменданта і передаси йому цю грамоту. Що там? Мій друг Тимош передавав вам привіт і... Цей келих. Аби виконати важливе завдання, Андрію знадобиться визволити з темниці батька своєї коханої турецької красуні Фатіми. Молоді люди наважуються на ризиковану операцію. Ми не будемо брати штурму фортецю. А ми винесемо в повітря двері в башту. Або взагалі всю башту. Спочатку стрічка планувалася як міні-серіал. У 2016 році під час виробництва вона мала робочу назву «Пам'ять сонця», а ключові сцени знімали на території Білгород-Дністровської фортеці. Над роботою працювали українські, турецькі та грузинські кінематографи. Том Картер – професійний грабіжник і впродовж багатьох років він займався тим, що грабував банки. І у цій справі набув неабиякої майстерності. Я пограбував 12 банків у 7 штатах. Викрав трохи більше 9 мільйонів готівкою. І ніхто мене не знає. Та тепер Том вирішив відійти від справ та стати чесним, будучи злодієм, не так й просто. Йому доведеться дати відсіч нечистим на руку копам, аби захистити власне ім'я і кохану. Я хочу зупинитись. Я банки більше не грабую. Мене звинувачують в убивстві першого ступеня. Якщо федерали по мене прийдуть, мені кінець. Якщо два перевертні можуть убити іншого агента, то що вони здатні зробити зі мною? Головну роль у кримінальному бойовику «Чесний злодій» зіграв ірландський актор Ліам Нісон. Режисурою зайнявся Марк Уільямс. До речі, це друга його робота у якості режисера. До цього він виступав у якості продюсера. 5, 4, 3, 2, 1. Готовий зізнатися? Давним-давно тато став бікфутом і тепер розуміє мову тварин. Такі надібності успадкував і його син. Тож, тому у будинку разом із мамою живе цілий зоопарк. Доброзичливий ведмідь, моторна білка і єнот з милими дитинчатами. У нас тут троє людей і 10 тварин, і всі в одному будинку. Ніхто не забороняє тобі спати на вулиці під дощем. О, ні, дякую. Одного разу заповіднику на Алясці знадобиться допомога сім'ї бікфутів, і усі вони гуртом вирушать на зустріч пригодам. Адже усі вони разом – одна команда. Нафтова компанія отримала дозвіл на видобуток нафти на території найбільшого природного заповідника. Я думаю, ми повинні їхати. На Аляску? Ти серйозно? О, Боже. У мультфільмі «Сімейка бікфутів» піднімається безліч важливих питань – це дружба і сім'я, екологія, також вплив медіа та соціальних мереж і прийняття самого себе. Ми мусимо закінчити те, що почали. Разом. Зачекайте! «Сімейка бікфутів». Триває у кінотеатрі імені Тараса Шевченка показ сімейної комедії «Війна з дідусем». За сюжетом хлопчик Пітер засмучений тим, що доведеться йому разом із дідусем ділити одну кімнату на двох. Відтак своєму родичу хлопчик оголошує війну, сподіваючись повернути власне помешкання. Поверни мою кімнату! А ну,
би з цим не мирився. Хай віддає кімнату або війна. Проголошення війни «Поверни моє, або будуть наслідки». Гаразд. Та дідусь виявляється міцним горішком, і обоє об'єднують довкола себе команди, і розпочинається. Що тут? Бо під час переговорів потрібен хтось неупереджений. Він дав мені печиво. Це правда, печиво давав. Комедія зібрала ціле сузір'я зіркових акторів. У кінострічці знялися Роберт Де Ніро, Ума Турман, Крістофер Уокен та Джейн Сеймур. Походу, твій дід ніндзя. Може, нарешті зупинимось? Санта помер! Крутяк! Думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр імені Тараса Шевченка. Найбільше у місті екран подарує незабутні враження. Долучайтесь до перегляду. Нехай щастить!